За 10 років збільшити площі лісів на 1 мільйон гектарів. Здається, це нереально. Однак програма президента повинна реалізувати саме таку мету. Зелена країна програма в себе включає зобов'язання посадити за 3 роки 1 мільярд дерев і за 10 років збільшити площу лісів на 1 мільйон гектар. Ця програма підтримується президентом України, ініційований взагалі відразу, що останні 1,5-2 роки на всіх рівнях є контакт, діалог, порозуміння і підтримка владних політичних структур. Такого ще за 30 років моєї праці не було. Зелена країна – екологічний проєкт для природи і довкілля, ініційований президентом України. За 10 років планують збільшити площі лісів на 1 мільйон гектарів. Задля цього в найближчі 3 роки по всій країні повинні висадити 1 мільярд дерев. Не стане виключенням і Закарпаття, розповідає директор Виноградівського лісного господарства. В наших об'ємах нашого району підприємства це означає, що ми збільшимо площу лісів на 550 гектар і висадимо на 3,5 мільйонів дерев більше, ніж планово у нас є. Долучитися до цієї акції зможуть усі бажаючі. Кожне висаджене дерево буде відмічене на спеціальній карті. Мільярд дерев – це не тільки силами лісників. Лісники беруть на себе основну задачу виконання цієї програми – це забезпечення посадивним матеріалом. І в цей мільярд буде враховано і навіть то дерево, яке дитина посадить у садику, в школі, чи будь-який громадянин у себе на дворі, участку, дільниці, громада в своїх парках. Буде створена інтерактивна картка, де кожне дерево буде відмічено, кожен громадянин зможе зробити запит і прослідкувати виконання цієї програми. Лісники зобов'язуються забезпечити населення саджанцями. Перевагу надаватимуть корінним деревним породам, які в нашій місцевості вже акліматизувалися. Ми, як лісівники, сконцентровані на наші основні лісотвірні породи. Це дуб, бук, ясінь, клен, граб, береза декоративна. Програма «Зелена країна» є актуальною, адже одним з головних союзників у боротьбі зі змінами клімату є наші лісові ресурси, яких, на жаль, стає все менше.